Вітаю всіх, хто стежить за новинами разом з нами. Ми починаємо час. Підсумками вівторка і ось, що сьогодні буде у випуску. Скасований візит, дипломатичний прорахунок. Забудувати історію. Архітектура Ужгорода. Актуальний об'їзд. Берегівська дорога. Масові заворушення, тренування спецпризначенців. Без води, сухий Бичків. Міністерство закордонних справ України вперто не помічає винних у дипломатичній контрабанді. Тим часом у мережі оприлюднили дозвільний лист, яким дали карт-бланш на переправлення в Щензебито ЦРК-ми авто до сусідньої Словаччини. Як видно, лист написаний українською та словацькою мовами на офіційному бланку посольства України у Словацькій Республіці. З усіма вихідними даними, крім цього, є гербова печатка і підпис першого секретаря посольства України пані Оксани Ліщишин. Адресат листа такий всім, кого це стосується, митним та прикордонним органам. З уже відомим текстом, який забороняє огляд вантажу згідно з Віденською конвенцією. Нагадаю, цей інцидент набув чималого резонансу і зараз тривають перевірки у вищих дипломатичних ешелонах. Тісна співпраця з чеськими партнерами може зірватися через невдалий дипломатичний хід очільника Закарпаття Геннадія Москаля. Він не тільки проігнорував візит закордонних гостей, а й навіть не зустрівся з гетьманом Пардубицького краю, як було заплановано раніше. Такий вибрик може дорого коштувати області. За інформацією з власних джерел, не схотів голова ОДА взяти участь через присутність на заході знімальної групи «М-студіо». Мар'яна Мартин усе бачила на власні очі, тож далі продовжить вона. До Ужгорода завітали чеські партнери з Пардубицького краю. На зустрічі обговорювали стан співпраці між регіонами, виконання меморандуму про поглиблення співпраці між Закарпаттям та Пардубицьким краєм. Окремим питанням було відкриття чеського консульства в Ужгороді. Втім, генеральний консул Чехії в Ужгороді зауважив, консульство є, проблема в іншому – у відсутності програмного забезпечення Visa Point. Ваше намагання є справедливим по вдосконаленню роботи програми Visa Point. Міністерство закордонних справ є тільки користувачем того серверу, на якому працює програма Visa Point. Цей сервер знаходиться в розпорядженні Міністерства внутра Чеської Республіки. І тому вам, як головам не тільки Пардубицького краю, як депутатам парламенту, треба прикладати зусилля для того, щоб вирішити питання з Міністерством внутра Чеської Республіки про апгрейд або відновлення роботи програми. Гетьман краю каже, про запровадження системи вже говорив з міністром закордонних справ Чеської Республіки. Пообіцяв сприяти у вирішенні цього питання, адже на сьогодні тільки Пардубицький край готовий надати понад 2000 робочих місць для жителів України. Говорили про необхідність чеських інвестицій в Закарпаття. Самі ж партнери кажуть, над цим питанням теж працюють. Що стосується власне мети приїзду, то це перевірити, як працюють спільні проекти та обговорити можливі нові об'єкти для продовження співпраці. Ми приїхали сюди, щоб підтвердити ті наші домовленості, які були раніше, і встановити подальшу співпрацю у галузі культури, здоров'я, економіки. Потрібно було також обновити договір, підписаний ще з минулим керівництвом. Мало які народи мають такі тісні зв'язки, як наші, і мені здається, що такі наші надбання потрібно продовжувати. Варто додати, плідна співпраця між обласною радою та Пардубицьким краєм триває більше 3 років. Колишній голова обласної ради Володимир Чубірко свого часу перейняв роботу і співпраці від Івана Балоги. Така співпраця важлива зараз, каже колишній голова обласної ради, а нині голова благодійного фонду «Віза». Допомогу першу отримала Колочавська школа, отримала спеціальний кабінет хімії і обладнання певне. На другий рік практично відкрилася велика програма. У 2015 році вони виділили 1,5 мільйона корунів, за що зробилося. І сьогодні буде відкритися в цій поїздці обладнана повністю нова котельня в Сімірках, переобладнана котельня в Пацканьові і будується водогін в Лінцях до Лінцівської школи-садика. Це 3 великі проекти і чехи готові далі допомагати, готові далі вкладувати, будуть дивитися багато інших проєктів. Цей край прийняти все рішення локалізуватися в Перечинському Ужгородському районі і вибирають гірські місцевості цих районів і готові допомагати. Вже днями партнери відвідують ті проекти, які вдалося завершити, і обговорять їх на перспективу. Варто зауважити, зустріч пройшла без участі голови облдержадміністрації Геннадія Москаля. Як не дивно, але виявилося, що заважають йому взяти участь у зустрічі саме журналісти М-студіо. Спочатку чиновник намагався не допустити журналістів на захід. Нагадаємо, зустріч з гетьманом Пардубицького краю – відкритий захід. Окрім того, незайвим буде нагадати про доступ до публічної інформації та перешкоджання в роботі журналістів. Та так би мовити, про
прозорість роботи чиновників. Після того, як пан Москаль зрозумів, що знімальна група М-студіо буде присутня на заході, у будь-якому випадку вирішив сам не прийти на важливу зустріч. Вочевидь, так нам і не зрозумілі забаганки нинішнього голови облдержадміністрації значно важливіші, аніж налагодження співпраці з іноземними партнерами. У Хустці повернули землю на 30 мільйонів гривень. Господарським судом Закарпатської області прийнято рішення у справі за позовом прокурора, яким припинено право постійного безоплатного користування землями комунальної власності площею 13 гектарів та вартістю понад 30 мільйонів. Державний акт було видано заводу будівельних матеріалів, оскільки останній, як юридична особа, ліквідований, а об'єкти нерухомого майна заводу перейшли новому власнику. Спекуляції з документами призвели до недоотримання місцевим бюджетом коштів за оренду землі, тож в судовому порядку землю було вилучено. В обласному центрі і надалі забудовують історичну частину міста. Цього разу роботи тривають біля обласної адміністрації на місці колишнього автомобільного паркінгу. Саме цю територію за своєї каденції мера приватизував Віктор Погорєлов і згодом перепродав. Зараз же забудовник планує звести там багатоквартирний семиповерховий житловий будинок. Тетяна Легеза дізнавалася думку містян та подробиці забудови і вже готова всім поділитися з вами. Попереду Закарпатська ОДА, а буквально за декілька метрів позаду установи тривають будівельні роботи. Понад 4 тисячі метрів квадратних колишньої автопарковки з часом перетворяться на семиповерховий житловий будинок. Тут також планують розмістити і гаражі. Саме ж будівництво розпочали ще минулого року. Згідно цих документів купівлі на цій ділянці була запропонована проєктна пропозиція, розроблена, яка пройшла містобудівну раду, була затверджена в містобудівній раді. Проєктна пропозиція передбачала забудову житлових будинків висотою до 20 метрів. Жителі Ужгорода, а також туристи вважають, що не варто забудовувати історичну частину міста. Саме тому містяни категорично проти будівельних робіт на цій частині обласного центру. Ми не місті, ми не знаємо. Как относиться к этому. Вообще, наверное, теоретически это плохо, потому что исторические вот эти все памятники, они должны оставаться незайманными. Думаю, что там не мало бы быть забудовы. Это наша история. Люди приезжают подивитися на нашу историю, а ми тут візьмемо і все застроїмо. Звісно, що ні. Однак у міській раді впевнені, що майбутній багатоквартирний будинок ніяк не вплине на естетичний вигляд міста. Навпаки, покращить його. Я би не сказав, що він портить естетику цього місця. Навпаки, ви ж бачили, в якому стані була ця стоянка. Так? Вона була не використовувалася нормально і абсолютно це місце, так скажемо, пустувало. Коли ж завершаться будівельні роботи, поки невідомо. Все залежить від фінансування. Але варто згадати той факт, що теперішній голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль на початку своєї каденції говорив, що категорично проти забудов в історичній частині міста. Та як бачимо, обіцянки чиновника, як завжди, так і залишились тільки словами. У Великому Березному змінять тарифи на водопостачання та відведення каналізаційних стоків. Це зумовлене збитковістю тамтешнього комунального підприємства «Комуналсервіс», що загрожує неналежним функціонуванням виробника житлово-комунальної послуги та сталим забезпеченням територіальної громади селища послугами водопостачання та водовідведення. Наразі ні ремонти, ні навіть модернізація мережі не стоїть на порядку денному, адже підприємство несе збитки. Ситуацію повинні змінити підвищені тарифи. Аварійно-диспетчерська служба ПАТ «Закарпатгаз» ліквідувала дві аварійні ситуації, що сталися в селах Ужгородського району, Минаї та Лінцях. Як повідомляється, в обидві ситуації – наслідок земляних робіт з облаштування водопроводів. Аварії локалізовано та ліквідовано. Ніхто не постраждав без газу. Наразі залишається один споживач у Минаї та школа в селі Лінці. «Закарпатгаз» застерігає від самовільного втручання у систему газопостачання та роботу газових приладів особами-нефахівцями. Це може призвести до нещасних і навіть смертельних випадків. Ми вже неодноразово розповідали про аварійний міст у центрі Берегова та про потребу будівництва об'їзної дороги. За словами фахівців, кам'яна переправа в будь-який момент може завалитися, адже вона не розрахована на габаритний вантажний транспорт. Про це свідчать і численні великі тріщини в конструкції. Про проблему в уряді та Верховній Раді знають, вирішити її обіцяють. Більше про актуальний об'їзд далі в сюжеті.
Один із найстаріших мостів України може обвалитися. В кам'яній конструкції з'являються все більші тріщини від інтенсивного руху габаритних вантажівок. Цей міст, що збудували ще за часів Австрійської імперії у 1850 році, був розрахований виключно на гужовий транспорт вагою 2-3 тонни. Сьогодні ж тут один за одним курсують 30-тонні каміони. Світлофор, що встановлений за мостом, ускладнює ситуацію. Паралізуючи рух, на переправі може стояти одночасно 5 і більше завантажених фур. Самі ж далекобійники кажуть, бояться тут їздити, але змушені, бо іншого виходу просто немає. Я вам часто признаюсь, я камйонщик, але я вже боюсь на цьому, через цей мост, тому що це дуже давно построєний, він построєний для воз, такі лошадками здесь чик-чик-чик-чик, красиво переїхати, а не для 40 тонн. І ця проблема актуальна вже давно. 9 років тому навколо Берегова почали будувати об'їзну дорогу, але проклавши близько 100 метрів, роботи припинили. Було звернення нашого депутата Верховної Ради Балога Івана Івановича по цьому поводу, чому не йде будівництво об'їзної дороги, яке було начато у 2007 році. Відповідь така не дуже зрозуміла. Нема фінансування на сьогоднішній день. Це підприємство, яке виграло тендер у 2007 році, на сьогоднішній день збанкрутуло. Використали 29 мільйонів. Аби відновити роботи, за словами депутата Берегівської райради Золтана Ковача, сьогодні треба більше півмільярда гривень. Будівництво об'їзної дороги навколо Берегова може затягнутися надовго, адже землі, де планують прокладати автошлях, вже давно приватизовані. Власне, через це реалізація проекту і зупинилась у мертвій площині. Про Берегівську об'їзну не говорив хіба що лінивий. Найактивніше піарилися на цьому столичні можновладці, які билися в груди, відновити роботи у найкоротші строки. Міністр закордонних справ Павло Клімкін, який нещодавно побував на Закарпатті, обіцяв посприяти у вирішенні цього питання. Піднімали цю тему і в стінах Закарпатської ОДА на засіданні бюджетного комітету Верховної Ради. Голова уряду Володимир Гройсман пообіцяв включити будівництво об'їзної до експериментального проекту. Тож жителям Берегова залишається тільки сподіватися, що слова політики підтвердять діями, а ситуацію владнають ще до того часу, як з кам'яним мостом станеться лихо. На посту в Нижніх Воротах на Воловеччині відновили відеонагляд. Камери працюватимуть цілодобово, що дозволить суттєво пришвидшити та покращити роботу патрульних та суміжних служб, контролювати ситуацію довкола та запобігти виникненню спірних ситуацій. Як повідомляло одне з інтернет-видань, саме події на посту в Нижніх Воротах нещодавно спровокували конфлікт між активістами спеціального контролю та патрульною поліцією Закарпаття. Так, громадські активісти зафіксували на відео, як на стаціонарному посту у Нижніх Воротах патрульні буцімто незаконно зупиняють і переписують дані мікроавтобусів, що переганяють з країн Європейського Союзу. Втім, це в поліції відкидають і стверджують, що ніякого контролю не відбувається. Чорних лісорубів почали виявляти і поліцейські. На ділянці автодороги Київ-Чоп-Мукачівські патрульні помітили важкий трактор, біля якого знаходились свіжозрубані стовбури дерев. Відтак викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Поліцмени виявили двох працівників із бензопилами. Чоловіки не мали жодних документів, що посвідчують їх особи, а також дозволів на вирубку лісу. У Мукачеві боролися з масовими заворушеннями. Спецпризначенці разом із патрульною поліцією долучилися до операції з застосуванням засобів активного стримування та важкої техніки. Так пройшли командно-штабні навчання на полігоні в Шипці. Там був мій колега, він і розповість про деталі навчань. На Шипці проходили командно-штабні навчання згідно з оперативним планом «Хвиля». Особовий склад тренувався, як діяти в умовах масових заворушень. Наразі ми вивчаємо спільну взаємодію з іншими підрозділами, такими як Національна гвардія, такими як Національна поліція. Вчимося діяти спільно з ними. Так само відпрацьовуємо різні сценарії, наприклад, як перекриття доріг, ті ж самі, захоплення адмінбудівель та інше. У навчаннях взяло участь близько 500 чоловік. Правоохоронці відпрацьовували різні ситуації, пов'язані як з вибухівкою, так і з жорстоким опором учасників масових заворушень. Для їх ліквідації використовували спеціальні засоби та техніку. Взагалі хочу сказати, що ці дії, які ви бачили, які проводить Національна поліція, дії – це як крайній захід. Реально, як ми бачимо, поліція ставиться толерантно,
з метою недопущення порушень прав людини виконує свої обов'язки. Як відзначає керівництво, труднощів у таких масових навчаннях не виникало. Питання в тому, що багато працівників поліції, які включені до зазначеного загону, прийшли лише тільки вперше, оскільки пройшла певна ротація особового складу. Деяка кількість особового складу була звільнена при переході в поліцію. Особовий склад майже у всіх підрозділах, а іменно особовий склад зведеного загону, на 40% був змінений і замінений іншими співробітниками. Тому необхідно було навчити з нуля тих працівників, які увійшли в цей зведений загін. Учасники навчань побачили, як працює кожен підрозділ в тій чи іншій ситуації. Такі навчання дали змогу відпрацьовувати нові тактики та в подальшому удосконалювати їх. Та головне, що кожен особисто відчув плече свого товариша. Я сьогодні дізнався для себе досить багато цікавих таких моментів і розумів тих людей, які цим постійно займаються, тобто в яких це професійна діяльність, тому що в своїй роботі ми, як правило, не використовуємо ту амуніцію, яка в нас сьогодні була. У нас якби таких потреб особливо немає, але в принципі, якщо виникає ситуація, то ми готові стати пліч-о-пліч з тими з Національної гвардії, з військовими, ну і захищати, якщо буде в цьому потреба. Тобто сьогодні ми отримали досить хороші знання, які в подальшому дадуть нам можливість використовувати їх у роботі. Це не останні тренування в таких умовах, адже для досконалості немає меж. Тому основне завдання таких навчань – виробити необхідні у роботі навички. Бути задоволеним результатами навчань ніколи не можна. Бути готовим до якоїсь нестандартної ситуації – теж ніколи не можна бути готовим. Є певні плюси, є певні мінуси. Будемо усовувати недоліки, будемо досконалювати свої дії, будемо працювати над особовим складом. У Мукачеві знову затримали наркомана. На вулиці Генерала Петрова патрульні зупинили автомобіль «Шкода Фабія» за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів водій помітно нервував, що дало поліцейським підстави вважати, що в автівці можуть знаходитися заборонені речі. Під час перевірки в салоні автівки полісмени виявили запаяний шприц з наркотиками. Справою займаються слідчі. Децентралізація на Закарпатті не користується популярністю. Натомість лідери Тячівської об'єднаної громади вже відчувають позитивний ефект від спільного господарювання. Тож цим досвідом вирішили поділитися зі своїми хуйськими колегами. В Нижньому селищі провели такий собі пізнавальний семінар, аби переконати тамтешніх сільських голів та спонукати їх до поки добровільного злиття в єдині громади. Там була наша знімальна група, тож далі деталі. Розповісти про переваги об'єднання на Хущину завітали піонери в цій справі староста та секретар Тячівської громади. Вони вже півроку розвиваються об'єднано і можуть поділитися досвідом в цьому процесі та проблемами, які планують вирішити за рахунок злиття. Об'єднуючися з населеними пунктами, селами Руське Поле, Лази, Округла, ми думаємо, що вирішили земельні проблеми. Об'єднання має перед собою і ряд інших завдань. В першу чергу, це розширення повноважень органів місцевого самоврядування і передача влади на місцях. Ми створили сільські комітети, які усі наболілі питання на громадських засадах вирішуються тільки на сільських комітетах і тільки після цього ми приймаємо або рішення сесії, або рішення виконкому. На Хущині передбачається створення 10 об'єднаних громад. Основні проблеми, з якими можна зіштовхнутися на шляху об'єднання, полягають виключно у пасивності місцевих жителів. А ініціативність у цій справі просто необхідна і має йти в першу чергу від них. Неважливо, що ціле два об'єдналися, а важливо, як ви будете жити. Бо з повноваженнями і фінансовими ресурсами у вас появиться дуже велика відповідальність. Нагадаємо, концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні затверджена урядом 1 квітня 2014 року. І, на жаль, на Закарпатті вона просувається не дуже швидко. Однак перші успіхи все-таки є, і сподіваємося, що невдовзі почуємо про Хуцьку, Ізянську, Вишківську та інші об'єднані громади. Через очікувані зливи з градом і шквалами на Закарпатті оголосили штормове попередження. Крім того, з огляду на погодні прогнози, на річках області очікують підвищення рівнів води. Штормове попередження оприлюднили у Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології. За прогнозами синоптиків, віднині очікується різка зміна погоди. Теплий фронт зміниться грозовим. Так, на території в області переважатимуть сильні дощі, грози, місцями зливи, град, шквали 20-25 метрів за секунду. В місцях сильних злив на малих водотоках можливі швидкоплинні підвищення рівня води до 1 метра та формування невеликих селей.
Питну воду привозять раз на тиждень, а прати речі ходять до найближчої річки за кілька кілометрів. Так живуть люди у селищі Великий Бичків, де проблема з водою існує не перший рік. Чому й досі це питання не закрили та як тамтешні економлять живильну рідину, розкажемо далі. Майже 30 років тому мешканці мікрорайону Крушник, що у Великому Бичкові, не мали проблем з питною водою. Річка Шопурка впадала у потік Млинівка, тому у людей було вдосталь води. Проте все змінила стихія, наслідки якої не змогли ліквідувати за браком коштів. Проблема у цьому мікрорайоні виникла в кінці 80-х років, коли був невеликий сув гори, були порушений цей потік, і вже не було коштів, щоб відновити, щоб провести ці роботи. Значить, і відтоді ця проблема постійно турбує цих людей, особливо влітку, коли засуха, то приходиться людям воду возить пожежна машина, під водами беруть із річки Шопурка. Ну, що, звичайно, становить великі незручності. Через відсутність води страждає домашнє господарство. Тепер ще коли тече вода, дуже та ще нічого. Така влітку спека, жара. Води нема. Люди скот спродали. Немає чим. Ну, старші люди в основному скотом займаються. Молодь не дуже хоче. Чим поїти нема. І дуже-дуже. 90% скота, що було в нас, продали люди. В результаті відсутності води велику небезпеку становлять і пожежі. Люди дуже бояться, що пожежники не зможуть вчасно захисити полум'я. Пожежна машина приїхала, бризнула і поїхала, а води нема де набрати. Ми всі той страху, жінка інфаркт мало не дістала тут сусіда. Рядом хата в хату, гасити нема чим. Навіть пожежна ця обстановка тут дуже опасна. Ну дуже, то й ми на пороху й бочці, можна сказати. Виходять із ситуації місцеві жителі хто як може. Хтось їздить під водою до річки, інші запасаються водою, котру привозять пожежні. Дехто ходить до сусідів, у яких є глибокі колодязі. Проте у колодязях вода теж тримається лише кілька днів після гарного дощу. Пробували закачувати воду насосами пожежними, не пожежними, а ці, що відкачують воду під час паводка з річки на Тису. Але то дуже дорого. У нас нема коштів в селищному бюджеті, нема коштів на таке. Існує ще один вихід із ситуації. Зацікавлений інвестор планує побудувати на річці Шопурка міні-ГЕС, яка передбачає укріплення берегів та наповнення водою потоку Млинівка. Також робота міні-ГЕС забезпечить додаткові надходження до бюджету селища. Громадські обговорення з цього питання вже відбулися. Після цих обговорень селищна рада надала дозвіл на виготовлення детального плану території цієї. Значить, після виготовлення детального плану вже будуть проведені громадські слухання. Ну і вже від мешканців нашого селища, ну і самих проєктантів, як буде виглядений цей проєкт. Ну, то, що перша умова, щоб не нашкодити природі. Значить, якщо все піде гладко, значить, почнуться вже роботи, вигодовиться проєктно-кошторисна документація, і інвестор готовий вкласти біля 25-30 мільйонів гривень у цей проєкт. Люди сподіваються, що проєкт побудови міні-ГЕС буде розроблений з дотриманням всіх норм, і в мікрорайоні Крушник нарешті з'явиться вода. В Ужгород завітала мандрівна виставка «Кожен має право знати свої права». Проводять її в рамках всеукраїнської освітньої акції програми «Права людини в дії», яку впроваджує Українська гельсінська спілка. Мандрівна експозиція складається із 25 стендів, що містять стислі тексти та візуальну інформацію про цінності, принципи та окремі аспекти людських прав і свобод. З ними ближче ознайомився Андрій Білканич, він і продовжить. Всеукраїнський тур мандрівної освітньої виставки «Кожен має право знати свої права» приїхали на Закарпаття. Зокрема, побачити її мають нагоду в Ужгородському національному університеті. В рамках всеукраїнської освітньої програми «Розуміємо права людини» фотовиставка мандрує містами України завдяки підтримці Української гельсінської спілки. Ужгород став останнім обласним центром, де вона буде доступна для широкого загалу. Ми маємо змогу зараз через мережу Української гельсінської спілки з прав людини мандрувати Україною і розповідати, дискутувати і вчити, як захистити свої права людини з учнями, студентством та іншими цільовими категоріями в місті Ужгород.
Загалом виставка складається із 25 стендів, що містять стислі тексти та візуальну інформацію про цінності, принципи та окремі аспекти прав людини, які удосконалювались не одне сторіччя. І, як зазначили координатори виставки, в світлі сьогоднішніх подій в Україні вона досить актуальна не тільки для молоді, але й для старшого покоління. Тут не стільки зосереджений фактаж якийсь конкретний, не стільки дати, а скільки провокативні десь моменти, де студенти і учні мають показати своє бачення і свої цінності. І тому ця фотовиставка, вона є дуже актуальною як для Ужгорода, так, в принципі, для України. Це, скажімо так, структуровано за цінностями, тобто солідарність, індивідуальність, гідність, еволюція прав дитини, права дитини, власне. Що це таке, чим його їдять і як його сприймати? Ознайомитись із виставкою студенти змогли не тільки самостійно. Для них координатори підготували коротку екскурсію біля кожного стенда, де розповідали про значення прав людини в історії та сьогоденні, зокрема, в контексті України. Іде мова на цих стендах про еволюцію прав людини, про основні міжнародні конвенції, які гарантують права людини. І крім того, можна побачити кожне право в розрізі того, що про нього думають науковці, що про нього думають видатні практики, а також побачити, чи було якісь порушення по цьому праву предметом розгляду в Європейському суді чи ні. І на окремих стендах є навіть витяги із рішень Європейського суду з прав людини, які можна потім застосувати навіть в практиці, коли ми позиваємося проти України. А ви знаєте, що Україна лідирує в Європейському суді з прав людини по категоріям справ, по порушенням саме прав людини в Україні з боку держави. Після освітньої екскурсії студенти також мали нагоду подискутувати на актуальні питання щодо прав людини та можливостей їх захисту. Сама ж виставка триватиме в Ужгородському національному університеті до 30 травня, після чого координатори планують провести її в Ужгородському слідчому ізоляторі, де вона буде дуже доречною. У середнянському греко-католицькому храмі замироточили ікони Божої Матері та розп'яття Ісуса. Сталося це з минулої п'ятниці на суботу. Першою замироточила намісна ікона Пресвятої Богородиці з малим Ісусом на руках. Відтак потекли сльози з ікони Божої Матері, оригінал якої знаходиться в угорському місці масового паломництва Марія Повчі. Святиню подарував середнянському храму колишній генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожив Бочка і тепер заступник держсекретаря міністра зовнішньої економіки та закордонних справ сусідньої країни. Дні Європи відбулися в Мукачівському кооперативному коледжі. Захід уже став традиційним, проте в подібному форматі проводиться вперше. Цього року не обійшлося і без гостей з-за кордону. Детальніше у сюжеті. Вища математика угорською мовою, фізкультура італійською, інформатика англійською, чеські, українські, угорські танці – ось неповний перелік цікавинок, які сьогодні відбувалися у коледжі. Велика кількість гостей, насичена програма, активність учасників забезпечували позитивну атмосферу заходу. Студенти мали можливість послухати лекцію польською мовою, присвячену переговорам. Що це таке? Які переговори можна вважати успішними? Ми помітили, що програми навчання у місцевому коледжі подібні до наших, тому ми вирішили співпрацювати. На сьогодні у нас навчається доволі велика кількість ваших студентів, і це, безумовно, позитивна тенденція, яка, сподіваюся, буде лише покращуватися. Рівень підготовки студентів цього коледжу повністю відповідає нашим вимогам. За словами професора Ребіласа, співпраця між навчальними закладами налагоджена на високому рівні. Випускники мають можливість продовжити навчання у Польщі і одержати диплом міжнародного зразка. У нашому коледжі такий, таке свято вперше, такого масштабу. Це сподобалося, тому що більше дізнаємося про Європейський Союз, так як сьогодні про День Європейського Союзу. Дні Європи у коледжі – це не лише цікаво, а й пізнавально, адже є можливість зрозуміти, наскільки важливим є вивчення іноземної мови і її роль у реалізації себе в житті. Такими були головні події в огляді нашої команди. Дякую, що довіряєте. У студії працював Юрій Павлишна. Бажаю вам тільки гарних новин. Побачимось.